чорний пояс із тхе-кван-до у 72 роки. Найвищу кваліфікацію у цьому бойовому мистецтві отримала канадка Ханна Фразер. Тренування жінка почала після серцевого нападу. Щоб здобути чорний пояс, займалася 4 роки. На іспиті їй довелося пробувати дерев'яні дошки, а ще змагатися зі своєю дочкою. Усі діти Хани вже мають чорні пояси із тхе-кван-до, і жінка й далі тренуватиметься, бо хоче підвищити кваліфікацію. Я почуваюся дуже добре, хоча й не хотіла проходити всі ці випробування. Порівняно з іншими людьми її віку, вона набагато спритніша і витриваліша.